Журботне і урочисте було сьогодні на алеї героїв у Гомелі. Тут пройшов мітинг і церемонія у складання квіток і вянков, а так само городський етап республіканського проєкту «У славу агульної перемоги». Ветерани разом з молоддю у спеціальну капсулу насипали землю, собраною з місця воїнських похованнів чотирьох районів Гомеля. Затим її передадуть у Мінськ. Там у наступний май пройде республіканська акція «У славу агульної перемоги». Мероприємство з нагоди 76-ї годовини визволення Гомеля від фашистських захопників будуть довжитися увесь тиждень. Пам'ять визволителів гомельчані ушанують під час урочистих мітингів, які пройдуть во всіх районах обласного центру. Радісними і одночасово журботними стали гэтае мероприємство для ветеранів. Така у мене волнительна місія. Я должна насыпать землю в эту общую капсулу, землю, взятую с братских захоронений, политую горячей кровью наших защитников Родины. Нагадаем, Гомель стал первым областным центром Беларуси, вызволенным от фашистских захопников у вынику Гомельско-Речицкой операции войсков Белорусского фронта. Насельництво города на момент вызволения складало меньше за 15 тысяч жихаров. До войны тут проживало больше за 140 тысяч человек.